Всім привіт, це Гейм Хіро ГГ, і сьогодні є новини Гейм Хіро ГГ. Я хочу вам сказати про те, що сьогодні я буду знімати, відео, що ти, от пройшов 5 днів, він нове відео, от так от буде все. Я і нові рубрики додаються, додається рубрика «Все про» і «Про» і «Спідрани» будуть додаватися. Ці рубрики повертаються, але це ще не все. Я буду знімати про програмування, про ігри та про команди на ігри. Все зрозуміло? Всім па-па-па-па.